Купити валюту з наступного року вдасться лише, якщо маєте із собою паспорт, повідомив директор департаменту Нацбанку Олександр Дубихвіст. А тим часом курс долара на Міжбанку знизився до тримісячного мінімуму – 8.10. Отже, і в обмінниках за день-два гривня теж повинна зміцніти. У НБУ повідомили, що 10% від продажу іноземних грошей таки доведеться платити. Законопроект ніхто не відкликав. Та громадянам дадуть 3 місяці після ухвалення закону, аби здати валюту без податків. Новогодние праздники, и поскольку январь у нас, ну, половина января это стабильный период отпусков, да, новогодних, то мы посчитали, что, наверное, все-таки будет правильным не заморачивать людей еще тем, чтобы они задумывались, что им нужно успеть вот вложиться в эти 2 месяца. Поэтому дали дополнительный месяц, я думаю, что теперь это будет более чем достаточно.